Віктора Януковича більше немає у списку розшукуваних осіб на сайті Інтерполу. Сторінка, де раніше були дані Януковича, тепер порожня. Видання «Українська правда» наводить заяву адвокатської контори Джозеф Хейдж Аронсон, яка добувалася скасування розшуку Януковича. Там стверджують, це сталося після звернення адвокатів про те, що їхнього підзахисного переслідують з політичних міркувань. Повідомлення про розшук Януковича з'явилося на сайті Інтерполу 12 січня 2015 року. Тоді разом з ним по лінії Інтерполу в розшук оголосили ще кількох колишніх високопосадовців.